Вчора відбувалася сесія міської ради. Понад цілий день говорили, балакали і врешті-решт виділили 2,8 мільйона гривень на погашення заборгованості за квітень обленерго за використану воду Чернівці водоканалом. Але ж ця заборгованість росте. Чому не прийняти комплексну програму на цілий рік? А тому, що хочу зробити все для того, щоб місто не розвивалося, щоб міський голова Олексій Каспрук не міг працювати. Тому я впевнений, що профільний комітет з питань місцевого самоврядування повинен сьогодні же розглянути звернення Олексія Каспрука, Чернівецького міського голови, який звернувся до спікера парламенту Андрія Парубія з пропозицією призначити дату позачергових виборів Чернівецької міської ради.